Шановні голова та члени конкурсної комісії, вашій увазі презентується програма проєкту розвитку закладу культури на 2021-2026 роки. Розроблена на основі нормативно-правової бази концепції реформування системи забезпечення населення культурними послугами по розпорядженню Кабінету міністрів та проектами культурними, які були прийняті 24 грудня 2020 року на сесії Побузької селищної ради, а саме культурного та освітнього розвитку, культурно-мистецького розвитку і національного та практичного виховання. Важливим завданням держави і суспільства – це розвиток культури, як поширення сили стабілізації життя. І по результатам дослідження Українського культурного фонду всі дії направлені на розвиток культури, саме модернізації. Тому в умовах політичних та економічних реформ поширеним завданням установ закладів та творчих колективів галузі є діяльність, спрямована на збереження і розвиток культурних спадщини. Пріоритетним напрямком розвитку Побузького міського будинку культури на період 5 років є забезпечення на території нашої селищної ради реалізації державної політики у сфері культури. Більш детально, аналізуючи роботу та рівень культурного розвитку Побузької селищної ради, на мою думку, є три основні проблеми, з якими ми стикаємося. Це перше – недостатній рівень комунікації з іншими установами, тобто те, що будинок культури являється сам по собі автономним. Тобто, на мою думку і на думку експертів, які досліджують розвиток культури, важливим є саме співпраця. Іншими словами, він називається нетворкінг або система шести рукопожа. Це більш детальніше, я розповім пізніше. Друга проблема – недостатній рівень якості культурних послуг і низький рівень залученого населення до аматорського мистецтва. Все це призводить до низького попиту на культурну продукцію. Тобто ми бачимо, що люди менше відвідують закладів, низький рівень відвідування аматорів клубних формувань. Програма розвитку на перший рік буде направлена на налагодження комунікацій з установами Побузької селищної ради, а також моніторинг та аналіз культурних проблем, тому що те, що у нас є перелік заходів, які ми обов'язково маємо провести, це добре, проте ми маємо орієнтуватися на те, що хочуть і чим хочуть займатися люди у нашій громаді. Створення сприятливих умов для залучення населення до аматорського мистецтва та його розвитку. І основним завданням на цей рік іде саме підвищення рівня кваліфікації працівників культури. Тому що в умовах пандемії ми стикаємося з проблемою низького попиту на культурну продукцію. Проте пандемія дозволила отримувати працівникам культури освіту онлайн і безкоштовно. Децентралізація призвела до того, що створилися проекти, наприклад, вже він, на жаль, закінчується, Академія культурного лідера, де працівники культури співпрацюють із міжнародними спеціалістами, які допомагають розвивати культуру саме в низькорозвинених населених пунктах. Стосовно того, які основні завдання у нас будуть на цей рік і на 5 попередніх років? Це розроблення системи здійснення моніторингу і оцінки якості культурних послуг, створення умов для формування якісного кадрового забезпечення, формування структури культурного розвитку за принципом нетворкінгу, як я вже казала, запровадження іміджових івент-заходів, культурних проєктів, націлених на місцевий розвиток з цілею залучення більшої аудиторії аматорського мистецтва. Розширення цифрового інформаційного простору, іншими словами, це називається діджиталізація. Тобто вся культура переходить у цифровий формат і ми підлаштовуємося під наш час, нам також треба це все переводити у цифровий формат, тим паче ми не знаємо, що нас чекає завтра, чи ми будемо працювати в онлайн-режимі, чи в офлайн-режимі, проте нам потрібно якось, щоб культурна продукція реалізувалася. І зміцнення матеріально-технічної бази, підвищення рівня матеріально-технічного забезпечення. Очікувані результати – це зростання позитивного іміджу закладу і конкурентної здатності на ринку культурних освітніх послуг, збільшення контингенту учасників творчих колективів та розширення ділових партнерських зв'язків. Фінансування програми здійснюватиметься за рахунок та в межах коштів місцевого бюджету, добровільних внесків фізичних і юридичних осіб, добровільних внесків у формі цільових грантів, що ми будемо, основна ціль у нас буде направлена на роботу саме на пошук грантодавців.
та незаборонених інших джерел незаборонених законодавством України. Розроблення системи здійснення моніторингу. Експерти зазначають, що для забезпечення доступності та належної якості культурних послуг передбачає впровадження моніторингу та оцінки якості, що дозволить оперативно реагувати на виявлені недоліки і своєчасно коригувати державну політику. Яким чином провести? Нам радять зробити анкетування. Український культурний фонд розробив типовий перелік питань, за якими ми можемо аналізувати культурні потреби. Проте є пропозиція розробити свої, орієнтовані на нашу місцевість, на наше географічне положення питання, і зробити це все в онлайн-режимі для того, щоб заощадити кошти на друковану продукцію. Таким чином нам радять експерти впродовж 2 місяців здійснювати анкетування, тоді провести аналіз культурних потреб, і ми можемо бачити, хто що потребує, що потребують жителі нашого селища або інших селищ Буської громади. Звісно, від цього відштовхуватися. Стосовно нетворкінгу. Тільки у партнерстві, тільки разом можливо розбудувати екосистему і креативності в нашій громаді. Список не є вичерпним, проте особливу увагу слід приділити саме взаємодії всіх установ нашого селища та прилежних сіл. Побузька селищна рада, Побузький Фероніковий координат, благодійний фонд, Побузький ліцей, як ви бачите на картинках зображені, і територіальний центр, і лікарня, і громадськість. Це все, якщо ми будемо активно співпрацювати один з одним, ми побудуємо сприятливу екосистему для розвитку культури. Можна мене то запитання, бо я не можу втримуватися. Як на вашу думку, з ким ми, з якими організаціями будинок культури працює неактивно на сьогоднішній день? Хто не залучається до концертів, до якихось там заходів, кого ми забуваємо? Ну, наприклад, у мене є дуже цікава ідея співпрацювати із територіальним центром. Там дуже велика кількість. Вони співпрацюють, будинок культури співпрацює. Ну, є пропозиція проєкту Інституту третього віку. Це дуже цікавий проєкт, який є розповсюджений на території України. Це надання як культурних, так і інформаційних послуг людям, яким виповнилося за 40. Ну, люди, які відвідують територіальний центр. З лікарнею, я думаю, що Олена Юріївна підтримала ідею проведення благодійних концертів, які сприяли розвитку саме благодійності. Більш правову і інформативну функцію, ну, я думаю, що благодійний фонд би нам надав інформацію, оскільки, ну, наприклад, я не досить компетентна в цих питаннях, на яких засадах має це все відбуватися. Зараз трішечки більш детально. Запровадження іміджових івент-заходів, ну, хочу запропонувати деякі з них. Наприклад, Побузька селищна рада. Родинно-спортивна розвивальна програма, яка дозволить нам привлечь сім'ї. Фестиваль гетьманського борщу до Дня українського козацтва. Місцевий фотофест до Дня хустки, тому що, ну, наскільки я дивлюся, тенденція розвитку фотофлешмобів, вона не така дієва, як, наприклад, фотоквести, якби були якісь завдання, і ми б розвивали діяльність фотолюбителів у нашій громаді. Корпоративний фестиваль гумору, я думаю, що також би об'єднав досить добре наші установи. У 2019 році у нас був проєкт «Фенікс Фест», який залучив, пройшов на рівні району, залучив як селища нашої громади, так і поблизу районів. Тому обмін досвідом, я думаю, що не завадив би для нас. Благодійний фонд, як я і казала, акція «Миколаїв містечко», і благодійні концерти стосуються кожного по селам нашої громади. З Побузьким ліцеєм співпраця з членами шкільного парламенту, танцювальні вечори для учнів 9-11 класів, випускні вечори зі зміною локації. В цьому році спостерігала те, що наші діти, випускники, хочуть, щоб їх бачили. Вони після того, як вийшли із приміщення Побузького міського будинку культури, виявили бажання протанцювати вальс на площі. Тому мені здається, що якби Ірина Петрівна
погодилась, можна, наприклад, було провести, спробувати провести випускний на порозі Побузького міського будинку культури, щоб наших випускників бачило все наше селище. Відеопроект «Моя історія до Дня українського кіно» у програмі селищного голови було вказано про те, що буде зосереджено розвиток саме кіноіндустрії. Тому «Моя історія» можна провести відеоконкурс на тему «Як я провів літо» і зробити конкурс відеороликів. З музичною школою моя пропозиція провести проєкт «Мистецька алея». Досить кожен був у Одесі і бачив Приморський бульвар, де музиканти виконують музичні твори як українських, так і міжнародних композиторів. Тому є ось така ідея для переосмислення публічного простору та популяризації важливих музичних явищ провести ось такий проєкт. Ну і стосовно співпраці і розвитку національного патріотичного виховання з бібліотекою, співпраця зі Щерли, вибачте. Конкурс авторського вірша «Квітне мова українська до Дня української писемності» і творчий проєкт «Слався Тараса Великий. Декламація і інсценізація творів Тараса Шевченка». Розширення цифрового інформаційного простору відповідно до статті 3 Закону України про культуру про електронні засоби масової інформації планується створення веб-сайту Побузького міського будинку. Зміцнення матеріально-технічної бази здійснюватиметься за рахунок залучення додаткових фінансових і матеріальних ресурсів, підвищення ефективності використання бюджетних та позабюджетних коштів і запровадження надання платних послуг згідно з постановою номер 493 від 12 липня 2017 року. Контроль на виконання програми заходів, спрямованих на виконання програми, здійснює відділ ОКМС Побузької селищної ради. План проєкту розвитку закладу культури на 5 років. Основними завданнями є підтримка започаткованих культурно-мистецьких заходів, запровадження нових програм розвитку культурно-народно-аматорського мистецтва, капітальні та поточні ремонти приміщень, кадрове забезпечення у сфері культури, технічне та матеріальне оснащення сцен, благоустрій прилеглих територій, створення творчого громадського об'єднання «Перлина», пошук грантодавців для просування культурних проєктів і встановлення архітектурних оцінок. Кадрове забезпечення у сфері культури. У 2020 вересні Побузькою селищною радою розроблявся проєкт стосовно організації створення молодіжної організації. І ми проводили опитування серед молоді. Одним із побажань було створення гуртка і гри на гітарі. Тому якщо такі варіанти можливі, ну, будемо сприяти і старатися, щоб задовольнити цю потребу. Технічне оснащення сцени Побузького міського будинку культури – це планується лебідка для зміни декорацій, встановлення додаткового освітлення і мультимедійний проєктор для проведення і реалізації тих проєктів, про які йшла мова вище. Заміна одягу сцени, благоустрій прилеглих територій біля оглядового майданчика, облаштувати місце для паління і встановлення хоча б декількох ламп. Створення творчого громадського об'єднання «Перлина». Ну, «Перлина» – це така назва особиста. Якщо Побужжя називають перлиною степового краю, ну, було б логічно, якби ми назвали його. 2026 рік. Побузьке – це містечко освічених громадян, у яких розвинуті компетенції 21 століття, комунікація, командна взаємодія, здатність до вирішення комплексних задач, критичне мислення, творчі здібності, фінансова грамотність, які займають активну громадську позицію та володіють ґрунтовними знаннями про свої права та обов'язки. Завдання перед громадою – об'єднатися навколо пріоритетів, розвиток громадянського суспільства, економіка знань, безпечне міське середовище, сучасні якісні сервіси, цифровізація усіх сфер життєдіяльності селища. Хотілося б знайти грантодавця, який би надав нам кошти для проєкту літнього кінотеатру. Дуже б добре було, якби біля будинку культури була встановлена новорічна ілюмінація. Це, я думаю, що буде дуже привабливим для туристів та наших жителів. Ну і проєкт архітектурної підсвітки
оскільки Бабузький міський будинок культури вважається арт-об'єктом, якби його підсвічували на площі, я думаю, що це було б дуже гарно. Очікувані результати. Виконання програми розвитку будинку культури на 5 років дозволить підняти імідж культурно-просвітницьких заходів, посприяти сприянню культури повсякдення, перспективі створювання моделі прийдешньої культури України. Програми фінансування заходів здійснюватимуться відповідно до чинного законодавства за рахунок коштів місцевого бюджету, а також джерел заборонених законодавством. Дякую за увагу. Питання таке, як і для всіх. Розвиток культури на селі Ліпувачі. Ну, по-перше, робимо моніторинг, опитуємо людей, що їм потрібно. Потім на основі аналізу задоволяємо потреби населення. Розвиток мережі будинку культури на території громади планується? Ні, підтримувати обов'язково потрібно. Справа в тому, що децентралізація, наскільки я читала, що підтримує створення центрів дозвілля. Тому потрібно об'єднати все в одне, ну, не скорочувати, оскільки працівників культури і так мало, і за того, що низький рівень заробітної плати. На одному місці створити оцей центр, тобто на селах все закрите. Оце така програма, зараз вони розробили в Міністерстві культури України. Ну, вони її, поки що це вона ще плаваюча, але, ну, виглядають. В будь-якому випадку комунікація, якщо, наприклад, капітанка знаходиться поруч, ми не зможемо надавати освітні програми селам, тому нам потрібно прикласти максимальні зусилля для того, щоб не скорочувалися, тому що батьки дітей сюди возити не будуть, це не рентабельно. Тобто ви не підтримуєте таку, щоб не об'єднати? Це мається в виду центри дозвілля, да, Наталіся? Так. Ми про це взагалі не балакаємо, у нас гарно розвинута інфраструктура, так. І прибирати і скорочувати, про це мови не може бути, будь-який би керівник не був у будинку культури. Ми не можемо обмежувати на селі людей до того, що вони звикли. Так що я думаю, що... Саме Валерійовна, допустимо, завтра ви стаєте директором будинку культури, що ви почнете? Як я й казала, ведемо моніторинг, дивимося, що заплановані, які заходи, тому що робота будь-якого закладу йде планування, ну, наскільки я знаю, на квартал, на півроку. Підтримуємо, пишемо сценарії, проекти і паралельно ведемо моніторинг культурних потреб. Зміни в колективі, які будуть здійснювати? Я думаю, що взагалі кадрові зміни, я казала, що планується на подальші 5 років. Із-за чого? Із-за того, що деякі керівники являються пенсійного віку. Ну, тобто потрібно врахувати той факт, що людина захоче піти на заслужений відпочинок. Наприклад, Неміла Тартична, керівник Народного аматорського хору «Візерунки». Тобто потрібно вже планувати діяльність і підбирати кандидатуру на заміну цієї людини. І Ірина Іванівна також. Через 5 років людина також йде 66 років. Захоче вона працювати чи не захоче, також потрібно, я не знаю, вона зараз веде вокальний гурток і театральний, якщо не помиляюся. Тобто зміни плануються тільки за урахуванням того, що людина піде на заслужений відпочинок. Тому що кадрового забезпечення у нас немає. Якщо ми даємо державне, ну, запрос на установи освітні, то нам потрібно забезпечити як мінімум людину житловим приміщенням. Тому, звичайно. Є ще якісь питання? Дякую. Ми вам повідомимо про свої результати. Дякую.